Чим мореплавство загрожує танення льодовиків? Навіщо влада Китаю роздала людям 600 тисяч телевізорів? І які артефакти знайшли біля берегів Майорки? Про це та не тільки у нашому огляді. Від Антарктиди відколовся найбільший за останні півстоліття айсберг. Він має площу понад 1500 квадратних кілометрів і важить майже 315 мільярдів тонн. Айсберг утворився на східному узбережжі Антарктики в зоні, що має назву Еморі. Там регулярно відколюються крижані брили. За рухом льодової гори спостерігатимуть науковці, зокрема за допомогою супутників, адже є ймовірність загрози для мореплавства. Іспанські підводні археологи показали дивовижну знахідку. На морському дні біля узбережжя Майорки вони виявили 100 добре збережених амфор. Завантажений ними римський корабель затонув близько 1700 років тому. Що перевозили у цьому посуді, поки що невідомо. Це має з'ясувати експертиза. Натрапити на підводний скарб дослідникам допомогли місцеві мешканці. Вони виявили на одному з пляжів керамічні черепки незвичайної форми. Співала для душі, а підкорила інтернет. Зіркою соцмереж стала безпритульна американка, яка виконала арію з опери Джакомо Пучіні у метро Лос-Анджелеса. Відео опублікував міський департамент поліції, і воно миттєво стало вірусним. Лише за кілька днів набрало понад 300 тисяч переглядів. ЗМІ розшукали й виконавицю. Це емігрантка з Росії Емілія Замурка. Вона розповіла, що мріяла про сцену, проте лишилася навіть без даху над головою. А в метро полюбляє співати, бо там неймовірна акустика. Найбільший військовий парад в історії країни відбувся в Китаї. Там святкують 70 років від заснування комуністичної республіки. Головною площею Пекіна пройшли 15 тисяч військових та приїхали сотні одиниць бойової техніки. А в повітрі винищувачі розвіювали кольоровий дим. Охочих побувати на параді виявилося так багато, що усім не вистачило місця. Для тих, кому не пощастило побачити дійство на власні очі, влада закупила 620 тисяч телевізорів. Машина з їжею влаштувала бунт в аеропорту Чикаго. Незвичайну ситуацію виклав у соцмережу один з мандрівників. У автівки заклинило педаль газу, тож вона почала неконтрольовано крутитись і могла пошкодити літак. Після невдалих спроб співробітників її приборкати, один з працівників відчайдухів протаранив авто іншою машиною, аби його зупинити. В результаті інциденту ніхто не постраждав. Кішка-композитор створює електронну музику. Її коронний прийом – сісти на медіаклавіатуру та мурчати. Музичний інструмент розцінює вібрації, як дотик пальців. За добу ролик набрав майже 3 мільйони переглядів в інтернеті. В коментарях жартома писали, чи дає киця музиканту роки, адже у улюбленців користувачів не такий бездоганний слух.